Справжні чоловіки слів на вітер не кидають, а те, що учасники гурту TXZ є саме такими, не підлягає сумніву. Вони обіцяли взятись за запис нового альбому, щойно відсвяткують новорічні свята. І свого слова дотримались. Саме так, прихильники британської команди нарешті дочекались. Їхні улюбленці повернулись до студії звукозапису, тож тепер можна зітхнути із полегшенням. Новий альбом TXZ точно побачить світ. Цю інформацію підтвердив Ховард Дональд, залишивши відповідне повідомлення на своїй особистій сторінці у Твіттері. Цитуємо. «Сьогодні у студії з хлопцями. Дуже схвильований. Ми старатимемось наповну, щоб записати неймовірний альбом». Гаррі Барлоу теж не лишився осторонь, лаконічно прокоментувавши запис свого колеги. «Я теж». І все б добре, якби не одне «але». Запис нової платівки розпочато, а про участь у ньому Робі Вільямса і досі ані слова. Схоже того, на що сподівались мільйони меломанів, так і не сталося. Робі не захотів об'єднуватись з рідним колективом. Це підтверджує і той факт, що буквально днями Вільямс укотре висловив свої сумніви щодо повернення у групу. Що ж, невтішним шанувальникам творчості Робі лишається тільки сподіватися, що скоро їхній кумир сам порадує новим альбомом. На даний момент інформації про запис диску поки немає. Гадаєте, тверкінг, облизування екзотичних фруктів, сексуальні танці, як це було в кліпі на трек «Head Out Kia»? Це все, на що здатна мати двох дітей Лілі Аллен? Помиляєтесь, співачці ще є що показати. І вже незабаром ви в цьому переконаєтесь на власні очі. Днями Лілі представила аудіоверсію синглу «Ea Balloon» зі свого нового, поки безіменного альбому. А вже сьогодні повідомила, що знімає ролик на пісню. На підтвердження своїх слів Аллен виклала в мережі декілька фото зі знімального майданчика. І що ми бачимо? Лілі – підлітка із хвостиками у прозорій майці і короткій спідниці. Причому не на дискотеці чи вечірці, а на фоні мальовничих краєвидів Південної Африки. У чому криється задумка режисера відео, поки невідомо, але виконавиця запевняє – буде цікаво. Єдине, що вона опустила, це назвати дату виходу кліпу. Тож меломанам лишається висувати власні припущення і запастись терпінням у очікуванні гучної прем'єри.